пані вчителька початкових класів Ужгородської ЗОШ номер 8 із самого ранку на роботі. Поки за партами пусто, учні ще відпочивають на канікулах, у вчительки роботи вистачає. Дуже вже чекаємо, готуємося, можете подивитися, в нас вже підготовлений наступний тиждень світ захоплень, де ми будемо розпочинати з ними гарну тему, чекаємо їх із нетерпінням і сподіваємося, що ми почнемо в теплі, в світлі, в мирі далі працювати. Таких довгих зимових канікул вчителька не пам'ятає. Каже, діти відпочивають уже майже місяць. Рішення відмінити осінні та збільшити зимові канікули вчителі Закарпаття приймали самостійно на педрадах. Тому частина навчальних закладів області вже давно навчається, а дехто відпочинковий цикл завершить тільки 15 лютого. Наші перші вже учні вийшли на навчання, а решта вийдуть до 15 лютого. Тому у нас канікулярний період залежить від того, як автономно визначається заклад загальної середньої освіти, тому що згідно закону про освіту, стаття 26, вони мають право на самостійне визначення структури і графіку освітнього процесу. У 8-й школі діти підуть на навчання вже з понеділка, тому роботи тут вистачає. До старту другого семестру підготували кабінети, котельню і бомбосховище. Тут повні запаси води, утеплена підлога. Готовий працювати і новенький генератор. У нас генератор, коли працює в школі, і є в нас світло. Ми намагаємося більше часу діток піднімати, виконувати з ними різні рухливі, такі, які можна зробити в класі, ігри, руханки. Все, що залежить від вчителів нашого закладу, від адміністрації, ми наразі готові і чекаємо з нетерпінням великим наших діток. Наразі левова частка шкіл області забезпечена генераторами. Звичайно, їх не вистачає для того, аби повноцінно освітлити та обігріти заклади. Вчителі кажуть, докладуть максимум зусиль, аби діти не відчули дискомфорту через проблеми з електропостачанням.